служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського та його першого зама затримали під час засідання Кабінету міністрів. Як пояснили слідчі МВС, чиновників арештували в рамках кримінального провадження відносно корупційних схем, пов'язаних з закупівлею паливно-мастильних матеріалів. Саме для цього ми зв'язалися напередодні з політологом Вадимом Карасьовим і задали йому декілька запитань саме з цього приводу. І так, перше запитання звучало наступним чином. Затримання Бочковського – це початок великої чистки в уряді? Чи правда це? Коментар Вадима Карасьова. Увага. Це демонстрація того, що немає недоторканих. Це має спричинити такий психологічний шок на багатьох службовців, представників державних служб, які, можливо, теж знають або займаються корупційними потоками, корупційними практиками. Це дійсно налаштованість керівництва країни боротися з корупцією серед вищих ешелонах влади. Ще ми запитали у політолога, для чого треба було проводити оце затримання Бочковського на засіданні Кабміну саме в присутності журналістів. Ось що він нам відповів, я прокоментував це. Це відповідь Арсенія Яценюка на ті звинувачення в корупції в Кабміні, які були зроблені на минулому тижні, причому на прямих ефірах. Це така своєрідна відповідь прем'єр-міністра тим, хто критикує за те, що в Кабміні є корупція, і більше того, вона збільшилася за цей рік. І, звичайно, ми ще запитали, кого ще можуть торкнутися від можливі затримання. Увага! Це є питання до таких корупційно-ємних міністерств, як Міністерство аграрної політики, Міністерство екології. А в рамках Міністерства аграрної політики працює така державна зернова корпорація. Там дуже багато питань щодо прозорої фінансової діяльності. Міністерство екології – це ліцензії на газове і нафтове добування в Україні, це і вирубка лісів. Є питання до міністра енергетики. Взагалі проблема енергетика в нас теж непрозора і корупційна, і потрібно її реформувати. Отже, підсумовуючи все вище сказане, можемо сказати, що затримання Бочковського було показовим затриманням для того, щоб довести людям, що вимогу по боротьбі з корупціонерами таки виконують. Тим більше, що після того, як наші колеги, журналісти нашого каналу з програми «Дістало», розкрили корупційні схеми саме Державної служби з надзвичайних ситуацій.